Вітаю, в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Тіла двох людей знайшли рятувальники 22-ї пожежно-рятувальної частини під час ліквідації пожежі у селі Солубківці Ярмолинецького району. Загиблими виявилися 81-річна жінка та 70-річний чоловік. Пожежа сталася сьогодні вночі, палав житловий будинок та літня кухня. Пожежу площу 56 квадратних метрів вдалося ліквідувати. Причини займання наразі встановлюються, розповідає начальник 22-ї державної пожежно-рятувальної частини Дмитро Макаров. 16 квітня в першій годині 56 хвилин поступило повідомлення про пожежу в селі Солобківці. По прибуттю до місця виклику було встановлено горіння житлового будинку та літньої кухні. Під час розвідки було виявлено тіла двох загиблих. Причини пожежі встановлюються поліцією. Підпільний цех з випалювання деревного вугілля ліквідували у Хмельницькому районі. Як повідомила начальник сектору комунікації Національної поліції області Інна Глега, виявили незаконне підприємство працівники управління захисту економіки в Хмельницькій області спільно з поліцією. За її словами, слідчі Хмельницького відділення поліції вилучили сировину, обладнання та готову продукцію на загальну суму майже 600 тисяч гривень. Підприємство без необхідних дозвільних документів відправляло деревне вугілля на експорт. На викиди від його виготовлення не раз скаржилися місцеві жителі, повідомила Інна Глега. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Працівникам підпільного цеху загрожує обмеження волі на строк до 3 років. 7 артилерійських снарядів часів Другої світової війни знищили піротехніки аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління ДСНС у неділю. Боєприпаси знайшли у мікрорайоні Лезнева, що у Хмельницькому, та знищили у спеціально відведеному місті. Рятувальники застерігають, підозрілі предмети не можна брати до рук, переносити, розбирати та кидати їх у багаття. Про небезпечну знахідку повідомляти за номером телефону 101. Ініціативні жителі двох вулиць Ярмолинців домоглися ліквідації стихійного сміттєзвалища та його перетворення на дитячий ігровий майданчик. Ярмолинецький селищний голова Віктор Хоптяр каже, до мешканців вулиць Костянтина Венгера, Індустріальної, прислухалися місцеві депутати. Вони на сесії виділили на облаштування майданчика понад 50 тисяч гривень та взяли об'єкт на баланс селищної ради. Тепер на місці стихійного сміттєзвалища граються діти. Більше про це ми розповімо в наступних випусках новин. І до інших тем. Поліцейський велопатруль запрацював у Хмельницькому. Патрульні стежитимуть за порядком у парку імені Чекмана. Про це розповіла інспектор зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції області Анна Стрембіцька. Патрульні на велосипедах мають ті ж самі повноваження та обов'язки, що й поліцейські на автомобілях. Велопатруль в обласному центрі з'явився у 2016 році, каже Анна Стрембіцька, і працює сезонно. В парку імені Чекмана буде працювати 2 велопатруля, які будуть забезпечувати безпеку та порядок на території парку. І хочемо запросити і до занять велоспортом, до велосипедів усіх бажаючих. У Хмельницькій обласній філармонії 17 квітня відбудеться концерт камерної музики. За словами художнього керівника Академічного симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії Тараса Матика, у програмі твори українських композиторів, написані спеціально для органу. Більша половина творів будуть транскрипції для якогось інструменту чи голосу органу, перекладення. Але приємно, що будуть також твори, які, зокрема, твір Миколи Колеси, українського композитора Гончаренка, які були написані безпосередньо для цього інструменту. Буде як і інструментальна музика у супроводі органу, також буде і вокальна музика, представлена двома солістами різних голосів – баритон і колоратурне сопрано. Програма так вибудована від епохи барокко, починаючи від Бортнянського, і до наших днів, до сьогодення. І якраз ця музика буде представлена творами Лесі Дичко і Мирослава Скорика. Концерт відбудеться 17 квітня о 18:30 в Хмельницькій обласній філармонії. І до новин спорту. Футбольний клуб «Хмельницький» з поразки розпочав весняну частину чемпіонату України серед аматорів. У домашньому матчі з рахунком 1-4 хмельничани поступилися футбольному клубу «Малинську» з Рівненської області. У цьому матчі екс-гравець київського «Динамо» Олександр Алієв офіційно дебютував на посаді тренера хмельницького клубу.
З перших хвилин матчу гості захопили ініціативу. Футболісти ФК «Малинськ» володіли територіальною перевагою. Наприкінці першої половини зустрічі гол хмельничани пропускають з кутового. Другий – після сольного проходу гравця гостей. Третій – рикошетом від хмельницького футболіста. В перерві вболівальник Геннадій ділиться враженнями від гри хмельничан. Команда чуть-чуть лучше, але сильними командами слабо грають. Хоч вони лучше грають, чим грали в прошлому році. Там вже в кінці вже не було кому догравати, там були травмовані. Ну, поки ще не тягнуть вони на другу лігу. Подивимося до кінця сезону. У другому таймі гра вирівнялась. Малинськ та Хмельницький обмінялися голами. Після матчу Олександр Алієв відповідальність за результат взяв на себе. Я ніколи не виділяю когось з гравців. Команда сьогодні гру провалила. Можливо, я щось зробив неправильно, зробив помилку. За результат я всю відповідальність беру на себе. Ми працюємо по тій схемі, яка в мене є. Нічого страшного, коли програли. Це ґрунт для роздумів. Головне, що всі живі здорові, це гра. Життя продовжується і все ще попереду. Здорово, а остальное це гра. Тренер футбольного клубу «Малинськ» Богдан Самардак залишився задоволений грою своєї команди, а хмельницьким вболівальникам побажав набратися терпіння. Ну, я думаю, що нам перша гра вдалась, тому що їхали в Хмельницьк, знали, що команду прийняв хороший футболіст, але я не хочу зараз, щоб оцінювали його як тренера, тому що ще пройде не один місяць, коли тренер вже покаже якісь свої здібності. Тому ми їхали з якоюсь опаскою, але, скажу чесно, не боялись, тому що ми провели досить хороші збори. Після цієї поразки ФК «Хмельницький» із 5 набраними очками замикає останню сходинку серед 9 команд першої групи чемпіонату України серед аматорів. Наступну гру ФК «Хмельницький» зіграє 29 квітня на виїзді проти Ниви із Теребовлі Тернопільської області. Юрій Курочка, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в наших наступних інформаційних випусках. Побачимось.